Леся Храплива Щур. Казка про сорочку-вишиванку. Було це давним-давно на нашій Україні. Жили у городі Чернігові брат із сестрою. Брат називався Яромир, а сестра – Доброслава. Яромир був лицар славний, тисяцький у війську княжому. Коли виїздив було ранком із двору у степ, на білому коні, у блискучій зброї, попереду війська свого, то здавалося, що сонце ясніше світить, і буйна трава степова до ніг йому стелиться. На вулицях города всі з пошаною уступали Яромирові з дороги, бо знали, що немає лицаря над нього. А найбільше боялися його люті половці у степах, бо знали, що як тільки вийде він у чисте поле, як тільки махне мечем, то горе буде їм поганим. А Доброслава гляділа крізь мале віконце у своїй хоромині, як проїздив Яромир вулицями, і раділа, що ніхто не має такого хороброго брата, як вона. Та ось вирушив Великий князь Київський на лютих половців. Пішов з ним і Яромир зі своїми дружинниками. Пройшло багато днів, аж ось повертаються княжі вої і кажуть Доброславі: «Із сумною звісткою прислав нас до тебе князь Київський. Взяв лицаря Яромира живцем хан Половецький у неволю, повіз його в далекі степи половецькі. Даремно старалися ми його догнати». І заплакала Доброслава. А ранком, коли ще челядь спала, пішла у світ шукати свого брата. Ще весело їй ішлося, поки проходила селами українськими. Тут люди радо її гостили, на ніч приймали, та ще й показували, кудою їй у степи половецькі мандрувати. Ще не важко було, коли вийшла у степи українські. Трава там така буйна-буйна, а квітів барвистик так багато, аж за очі бере. А понад степом різної птиці стада, і всі летять на схід. Пішла за ними і Доброслава, бо знала, що туди дорога до половців. Та вийшла у степи половецькі, а там уся трава жовта, зів'яла, гарячим сонцем спалена. Ні квітів, ні птичок не видно, а сонце пече, і йти важко. Та не приставала Доброслава, а все спішила, щоб якнайшвидше до Яромира дістатися. Довго блукала вона степом, уже з утоми та голоду ледве ворушитись могла. Аж ось стоять у степу гострокінчаті половецькі шатра. Підійшла вона ближче і стрінула сторожу половецьку. Розказала їй, хто вона та чого шукає. Посміхнулися злобно половці і повели її до свого хана. А хан і справді держав Яромира у себе, в наметі замкненого, і щоразу питав його: «Чи хочеш, лицарю руський Яромире, мені на службу стати, разом зі мною русичів воювати? Дам тобі, чого лиш забажаєш, ще й за сина свого тебе прийму». А Яромир відказував: «Не мила мені твоя служба, хане, я руський лицар, а русичі вірні до смерті князеві своєму на землі своїй. Не буду я задля твоїх багатств наші звичаї прадавні ламати». І розлютився тоді хан дуже, сказав замкнути Яромира в окремому шатрі, куди ні один промінчик сонця не заходив, і наказав його самою водою та сухим хлібом кормити. І мучився Яромир, чорнів та охлював з кожним днем. Вже здавалося, не те, що мечем орудувати, а навіть кроку поступити не зумів би. А все-таки, коли хан питав його знов, чи готовий він князя свого зрадити, Яромир відповідав: «Ні». Коли хан побачив Доброславу, задумав їй з помсти великого болю завдати. Сказав він: «Є у нас лицар Яромир, та не хоче він сестри ні бачити, ні знати. Він уже до половців пристав і давно забув про Русь і про князя свого. І ти, дівчино, найкраще теж поклонися мені, тоді він, може, і з тобою говорити захоче». І запалало личко Доброслави гнівом, і сказала вона: «Може, й поклонився вам мій брат,
коли ви його чи то голодом, чи мукою приборкали, та я вам не поклонюся ніколи. І мов вітер степовий вибігла з ханового шатра і помчала у степ. А там упала на землю від степового сонця гарячу і гірко-гірко заридала, що відцурався братік її Яромир і землі рідної, і сестри своєї, а потім встала і пішла, куди ноги понесли. І так зайшла знов у степ український. Почула знов, як заспівали хором пташки, побачила квіти барвисті пахучі і подумала, як же це міг братік мій такої краси відцуратися? От якби я змогла йому хоч трохи цих квіток передати. Почала зривати квіти, сіла і заходилася плести з них сорочку для брата. Що білі квітки, то полотно, а що сині, червоні, жовті, то дивні взори, які вона на плечиках, у розрізі пазушці та на рукавах повимережувала. Скінчила вона робити сорочку, завинула її в ніжне павутиння, щоб дорогою не понищити, і пішла знов у степи половецькі. Підійшла до табору половецького темної ночі і стала сторожів благати. «Занесіть цю сорочку лицареві Яромирові, що у вас пробуває». Довго-довго не хотіли половці вволити її волю, а в кінці один із них змилосердився і сказав: «Давай сюди, дівчино, занесу я її твоєму братові, коли так дуже просиш». Приніс сорочку квітами українськими мережану до шатра Яромира, кинув йому, а сам швидко пішов, щоб, бува, хто не підглянув. Одягнув Яромир на себе цю сорочку, і диво дивне, що ось і ворушитись не мав сили, а нараз знову сила давня, лицарська повернулася йому, що колись здавалося йому, що вже ось-ось на землі половецькій йому марно загинути доведеться, а тепер туга за рідною землею і на місці всидіти не давала. Нічкою невидною викрався Яромир із намету ворожого і буйним вихром погнав у степ, дарма що половці на конях його здогнати хотіли. Він добре поміж травами високими ховався і їх щоразу зі сліду зводив. Аж знайшов він у степу сестру свою Доброславу. Розказав їй, як то квіти українські, що з них вона своїми руками йому сорочку сплела, йому силу та відвагу дали, щоб із половецької неволі врятуватися. Тоді пішли вони обоє в Україну, де небо синє, де ясні зорі, де тихі води, де квітки найкращі в усьому світі. А в городі славному Чернігові дожидали Яромира його дружинники. І з того часу всі українки залюбки вишивають мережать квіти барвисті. І хто лиш гляне на ці квіти, хто їх рукою торкнеться, тому стає радісно на серці, бо така вже дивна сила тих квіток.